У ролику розповім все, що треба знати ФОПам другої групи у 2024 році. Відео знадобиться як новачкам, так і підприємцям з досвідом, щоб використовувати свій ФОП на максимум і не мати жодних проблем та помилок. Додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати жодних корисних відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Ключове питання, яке цікавить багатьох підприємців, чи може ФОП другої групи включити в свій дохід чистий прибуток, а не загальний оборот? Так, він може це зробити, і поступово протягом відео я вам це розповім. Питання досить складне та комплексне, тому почнемо саме з основ. ФОП другої групи – це підприємець, що може продавати товари будь-кому. Іншим підприємцям, громадянам, за кордон, платникам ПДВ, неплатникам ПДВ. Послуги може надавати лише громадянам та іншим організаціям, які є на спрощеній системі оподаткування. Це можуть бути як ФОПи, так і, звичайно, юридичні особи. Зверніть увагу, не може ФОП на другій групі надавати послуги іноземним компаніям та компаніям в Україні, що перебувають на загальній системі оподаткування. ФОП в основному вам потрібен якраз для того, щоб ви мали можливість отримувати платежі від клієнтів. А вже далі є певні умови перебування на другій групі. Загальний річний оборот ФОП на другій групі не може перевищувати 834 мінімальні заробітні плати, які визначені на 1 січня. У 2024 році мінімалка 700 множимо на 834 та отримуємо максимальний ліміт у розмірі 5 мільйонів 921 400 гривень, навіть якщо в середині року мінімалка росте, ліміт не збільшується. Також ФОП на другій групі може мати не більше, ніж 10 найманих працівників, але закцентую увагу, що восьма особа має бути обов'язково особою з інвалідністю. До речі, якщо у вас восьма особа не буде особою з інвалідністю, то за кожен рік такого порушення ви будете отримувати штраф приблизно 80 тисяч гривень. Також ФОП другої групи має певні умови роботи. По-перше, він не може здійснювати взаємозалік, тобто бартер, зарахування зустрічних грошових вимог, подарункові сертифікати і тому подібне. Має бути саме грошовий спосіб розрахунку. По-друге, ФОП на другій групі має право здавати нерухомість в оренду, але житлову площу не більше ніж 400 квадратних метрів, комерційну площу не більше ніж 900 квадратних метрів загальної площі і, звичайно, що без обмежень по кількості окремих об'єктів нерухомості. По-третє, ФОП на другій групі не має право бути інтернет-провайдером або займатися ювелірним бізнесом. Тут вже третя група. Додам ще важливий момент. На сьогоднішній день на другій групі спрощеної системи після 1 мільйона обороту платником ПДВ ставати не потрібно. Можна не платити ПДВ і використовувати всі свої ліміти. Але ви вже, напевно, чули про національну стратегію доходів і в перспективі декількох років всі спрощенці, в тому числі, будуть змушені ставати платниками ПДВ. Також обговоримо ще випадки, за яких умов податкова може позбавити вас другої групи спрощеної системи. По-перше, якщо ви перевищили ліміт доходу, який дозволений. По-друге, якщо ви найняли більше 10 працівників. По-третє, якщо ви отримали платежі по кведах, які собі не зареєстрували. І по-четверте, якщо у вас податковий борг два квартали поспіль перевищує 3060 гривень. Зверніть увагу, що другу групу завжди реєструють з першого числа наступного місяця з моменту подачі заявки. Уявимо собі ситуацію, що 18 березня ви подали заявку на реєстрацію другої групи. Вам сам ФОП реєструють всього за 1-2 дні. Але до 1 квітня він буде на загальній системі. Знаєте ці приколи від Дії? ФОП за 15 хвилин. В реальному житті, звичайно, це не працює. Ви маєте чекати свою другу групу до 1 числа, а за цей час можете відкрити рахунок в банку, підписувати договори, закуповувати товар чи обладнання, але дохід отримувати не можете, бо якщо його отримуєте, оподатковується на загальній системі оподаткування аж до 60%. Тому чекаємо 1 числа наступного місяця і тільки після цього починаємо отримувати платежі. Якщо ви вже маєте ФОП на іншій системі оподаткування, щоб перейти на другу групу, треба подати заявку за 15 днів до початку нового кварталу. Зазвичай, коли ви реєструєте собі другу групу, може статися три технічні проблеми, через які вам відмовлять у реєстрації. По-перше, ви можете неправильно заповнити якісь технічні дані в заявці, і це буде технічна помилка і технічна відмова. По-друге, якщо у вас є податковий борг,
вам відмовлять в отриманні спрощеної системи. Найчастіше бачу помилку, що в людей висить пару десятків гривень несплаченого податку за нерухомість чи землю, і через це не дають другу групу. По-третє, на жаль, без збоїв не обходиться, і деколи ваші заявки губляться. Тому від того, що ви все заповнили на 100% вірно, ще нема 100% гарантії, що все буде окей. Тому слідкуємо за своєю заявкою і дивимося, чи дійсно її опрацьовують. Якщо після подачі заявки 2-3 робочі дні жодної відповіді немає, це саме сигнал того, що щось загубилося, щось зламалося, треба перевіряти, де ваша заявка, дзвонити в податкову. На всяк випадок продублюю, що юридичні особи, умовно ТОВ, не можуть обрати другу групу, тільки третю. Друга група може бути тільки на ФОПах. Допустимо, вас влаштовують умови другої групи, ви вже зареєструвалися, далі починається робота та отримання платежів. Ви маєте право працювати як з готівкою, так і можете відкрити банківський рахунок. За своїм бажанням можете і працювати без банківського рахунку, ви не зобов'язані, але якщо ви хочете, то ви можете собі і 10 банківських рахунків відкрити, обмежень тут жодних немає. Ви не зобов'язані реєструвати печатку, згідно господарського кодексу вона не обов'язкова. Але, звичайно, це психологічне відчуття влади можете собі придбати, вона зараз просто купується в магазині звичайних канцтоварів і ставити її якось на облік та реєструвати не потрібно. Коли у ФОП є банківський рахунок, він його може приєднувати до різних електронних та еквайрингових сервісів. Ви можете отримувати оплати від різних маркетплейсів, нової пошти, інтернет-еквайрингів типу Wafopay, Fondi, LeakPay і так далі. Можете отримувати гроші готівкою з рук в руки і класти її на рахунок обов'язку немає. По бажанні можете залишати в себе в кишені, ну або покласти на рахунок. Проте треба мати касовий апарат, програмний або класичний, про що трішки поговоримо далі у відео. ФОП на другій групі також зобов'язаний вести облік доходів. Якщо гроші приходять тільки в банк, виписка з банку буде вашим обліком доходів. Якщо кошти приходять з різних банків і з різних джерел, а ще й міксується готівка з безготівкою, треба завести у вільній формі помісячний облік доходів. Форма будь-яка, яку хочете, таку і використовуйте. Давайте спробуємо цей розділ підсумувати. ФОП треба, щоб прийняти платіж. Ви можете взяти гроші готівкою, тоді ви даєте чек. Також ви можете просто дати реквізити в банку, і вам на них прийдуть гроші. Також клієнт може запитати вас виставити рахунок, а за результатами оплати ви видаєте накладну на товар чи акт приймання передачі на послуги. До речі, договір не є обов'язковий, він дає можливість в разі потреби деталізувати умови співпраці. Наприклад, відповідальність, гарантії, строки. Але не у всіх випадках потрібно укладати договір, зазвичай це або за бажанням сторін, або якщо якась довгострокова тривала співпраця між сторонами. Найчастіше ФОП другої групи використовують саме для торгівлі товарами. І товари розділяються на дві групи – ризикова група товарів, неризикова група товарів. Під ризиковою групою товарів вважаються складні технічні пристрої, ювелірні вироби та лікарські засоби. Саме на цю групу товарів обов'язково потрібно вести облік та первинні документи, і за відсутністю цього обліку 100% штраф від суми, реалізованої кожної одиниці товару. Якщо у вас інший вид товару, обліку немає, первинка теж обов'язкова, але штраф 1020 гривень за відсутність будь-якого документу по всій первинці, що насправді не дуже суттєво. До речі, ось так виглядає облік товарних запасів для ФОПів, що продають ризикову групу товарів. Він має вестися саме в строгій такій формі, яка затверджена Міністерством фінансів, яку ви бачите на прикладі. ФОП другої групи може надавати і послуги. Облік послуг не ведеться, але нагадаю, що ФОП на другій групі може надавати послуги виключно громадянам або платникам єдиного податку. Умовним ОСББ, банкам, нотаріусам, сільським чи міським радам надавати послуги чи здавати приміщення в оренду строго заборонено. ФОП на другій групі в 90% випадках може підтвердити купівлю товару та його походження, де він взяв, двома документами. Накладною, яку йому надає продавець товару, або митною декларацією зі штампом української митниці про сплату митних платежів. Мушу випередити ваші питання і попередити, що умовний інвойс з іноземних інтернет-магазинів або квитанція про оплату картою в цих інтернет-магазинах не є первинним документом і не підтверджує походження товару. Також давайте нарешті обговоримо питання, за яких умов ФОП має право в свій дохід включити не загальний оборот, а лише чистий прибуток. Це питання напряму пов'язане з детальним обліком. Цю схему, згідно статті 292.4 Податкового кодексу, дозволяє виконати комісійний договір, який можна підписати або з іншим ФОПом, або, наприклад, зі своїм постачальником. На основі комісійного договору треба підписати акт приймання передачі товару під реалізацію,
Після продажі всіх товарів скласти звіт комісіонера з переліком проданого товару та суму комісії, яку ФОП залишив собі як гонорар. Обов'язково треба підписати акт приймання передачі наданих послуг по комісійній реалізації і кошти перекинути своєму постачальнику чи іншому ФОПу на рахунок. Переходимо до питання касових апаратів. Касові апарати є двох видів – РРО та ПРРО. По суті, це одне і те саме, кожен обирає те, що йому зручно, але, звичайно, на практиці більшість людей зараз все ж таки використовує саме ПРРО. РРО – це така умовно велика машина, яку ми звикли бачити в супермаркетах, де з шуфлядки вилазять гроші, але, звичайно, може бути і менший пристрій, суть в тому, що це окремий девайс. ПРРО – це програма на смартфон, комп'ютер чи планшет, яка допомагає реєструвати чеки і відправляти їх зразу в податкову. Хочу застерегти вас від неправильних питань. Від того, який у вас магазин чи який у вас вид діяльності, наявність чи обов'язковість касового апарату не залежить. Чи треба вам касовий апарат, чи не треба, залежить виключно від того, яким способом ви приймаєте оплати від клієнтів. Згідно всіх актуальних роз'яснень податкової на сьогодні та згідно закону про РРО, касовий апарат потрібен, якщо ви, по-перше, приймаєте готівкою, по-друге, платежі від нової пошти, оплата через термінал картою в магазині, оплата через маркетплейси, а також оплата через інтернет-еквайринг зразу картою на сайті. Не потрібен касовий апарат, якщо ви отримуєте платежі на рахунок через Укрпошту. Напряму оплату на IBAN рахунок – це такий великий, довгий рахунок, який починається з UA. Якщо вам клієнт платить на ключ-карту, тобто, звичайно, карту ФОПа, касу треба тільки в тому випадку, якщо оплата йде не в межах Приватбанку. Якщо клієнт платить з Привату на Приват, то Приватбанк вам автоматично робить переадресацію на оцей довгий рахунок UA-IBAN, і тоді вам не треба теж касовий апарат. Чесно кажучи, ось ці правила фіскалізації досить динамічні. Один день податкова видасть одне роз'яснення, інший день інше роз'яснення. Тому, щоб не пропустити жодних важливих оновлень, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі. Також зверну увагу і на обов'язковість для роздрібних точок клієнтам забезпечити можливість оплати картою, тобто безготівкою. У всіх населених пунктах, де живе 5 тисяч і більше людей, підприємці повинні мати або банківський термінал, або QR-код, який дозволить їх клієнтам оплатити картою. За відсутність такої можливості податківці можуть накласти на перевірці штраф від 8,5 тисяч гривень. До речі, зараз можна вирішувати питання касового апарату та терміналу для оплати картою в одному пристрої. ПРРО «Вчасно каса» дозволяє підключити термінал майже у всіх банках України і одночасно, автоматично разом з цим формувати та видавати фіскальні чеки. Спробуйте за посиланням в описі до цього відео. Тепер поговоримо про податки, які платить ФОП на другій групі. ФОП на другій групі платить основний фіксований єдиний податок, який становить до 20% від мінімальної заробітної плати, яка встановлюється на початок року. Якщо мінімалка в середині року міняється, податок не росте. І він платиться до 20 числа щомісяця. Ваша місцева влада має право зменшити суму податку до 15%. Більше того, є і рішення місцевих рад в Україні, де податок становить 10% від мінімальної заробітної плати. Тому тут же слідкуємо за своєю ситуацією у своїй локації. Проте станом на 24 рік максимальна ставка єдиного податку складає 1420 гривень і не потрібно платити якогось відсотку з вашого обороту, платимо тільки фіксований податок. Також ФОП ще має платити 22% ЄСВ, це платіж пенсійний фонд. Він платиться щоквартально, але за бажанням теж можна платити щомісяця. Ще досі діє воєнна пільга, яка дозволяє не платити цей платіж через воєнний стан. І з 1 січня по 1 квітня 2024 року ЄСВ 1562 гривні, а з 1 квітня до кінця року росте до 1760 гривень. До речі, мушу нагадати і про стандартні пільги. ЄСВ можуть не платити ФОПи-пенсіонери, ФОПи-особи з інвалідністю, а також особи, які є ФОПами та паралельно найманими працівниками і працюють на повну ставку. За них ЄСВ платить роботодавець. Також є ще інші податки, які може платити ФОП на другій групі, але вони вже залежать від того, яка у вас ситуація і яка у вас структура роботи. Наприклад, якщо ви прийняли на роботу працівника, маєте заплатити із зарплати 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Якщо ви є сільськогосподарським виробником і маєте земельні ділянки, треба платити мінімальне податкове зобов'язання від 2 до 5% від номінальної грошової оцінки вашої землі. Проте іншими податками можна перекрити та змінусувати мінімальне податкове зобов'язання. Також ФОП на другій групі може платити ПДВ, і зазвичай є два випадки, коли він це платить. По-перше, якщо ФОП офіційно ввозить і розмитнює товар,
платиться ПДВ. Також ФОП другої групи може заплатити ПДВ, якщо замовляє послуги в нерезидентів. Зараз з воєнним станом це неможливо зробити, але тим не менше, якщо така ситуація якось трапляється, це ПДВ платиться, але це знову ж таки не поширюється на замовлення інтернет-послуг. Наприклад, реклама в Фейсбуці, яку ми оплачуємо, то ПДВ платить Фейсбук, а не ФОП. Хоча на практиці вони просто піднімають на 20% ціну і, в принципі, ви просто платите на 20% дорожче за послуги. Якщо ФОП надає послуги хостелу, ночівлі чи готелю, ще платиться туристичний збір за розміщення туристів. Тепер перейдемо і до звітування. Основний звіт ФОПа другої групи подається один раз в рік. Це річний звіт по обороту. В ньому ще вказується ваш загальний оборот, який ви не можете перевищувати в межах ліміту. Також вказуються ваші кведи і кількість працівників. А до звіту додається додаток по ЄСВ. Якщо у вас є наймані працівники, раз в квартал за них подається об'єднана звітність. Якщо ФОП надає послуги із тимчасового розміщення туристів, то також подає декларацію із туристичного збору. А якщо ФОП орендує комунальну або державну земельну ділянку, подається декларація із плати за землю. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.